Це ти за цими надписами тренуєш? Аперкот, що це? Чотири правила. Це просто цифровка. Я її творив, дивіться сюди. Один, два, так? Ну, три, чотири. Ніхто таким не займається, це Тайсона, тренер, він використовував цифрову. Тільки він не простив, просто 1, 2, 3, 4, а він називав їх в інших порядках. Ти хочеш сказати, скажімо, серію ударів, підсказку даєш, кажеш 1, 1, 2. Це лівий-лівий, два лівих джеба і один правий крос. Все. Тобі не треба говорити довго, ти просто говориш три цифри. А вони мають пам'ятати, що які, ну, вивчають. Ти просто так само ти видаєш, там, скажімо, комбінацію 6-4, так? Угу. Вони вже розуміють, що це комбінація з правого боку і з правого бокового. А колесо що? Робота з колесом? Колесо універсальне, на жаль, не стріляти. Його можна перевертати, його можна бити кувалдою, на ньому можна вистрікувати. Його по ньому можна поставити, його бити. Бить ногами просто. Це колесо від спецтехніки, класне Pirelli, воно насправді ціле, таке коштує шалені гроші, так? Я побачив просто його випадково і купив насправді за 50 гривень. Пошкоджене десь було. Можна кантувати. Так? Можна розвернути його. Просто в парі відпрацьовувати удар. Бувають, що туди відбивають його нормально. Кидаєш. Хочу стрімати. Для найменших така битка спеціальна. Працьовуєш. А що це тренується? Це удар. Ага. Є зменшення колесо. Це спорядження робилося самостійно тут. І я вам скажу. Сьогодні, скажімо, сюди снаряд цей. Я зварив самостійно просто для різних, ну, для спортсменів різної висоти, так? Ага. Таку зйомну конструкцію, так? Для мене. Він може бути нижчий, ні вищий, так? Я ніколи насправді не бачив такого снаряду ніде в жодному залі. Тільки в фільмах. І я його купив, спочатку купив оцю конструкцію. Цю конструкцію, так? Виспадково побачив, я зрозумів, що це купив в спортивному магазині. Ну, в них не було самої такої каплі. Каплю заказав через інтернет. А це столик круглий перекручений. З більярдного клубу. Так, так. Було книжки. Була можливість хотів це зробити. Зеркало сталося в дискотеці. Скажімо, греблі. Просто хтось мені подарував. А, молодший брат сказав, що на тобі сюди мішок, в ньому тренажер, я не знаю який. Я скажу, це прекрасний тренажер. Більшість саморобні, так? Так. Да. Десь куплено, десь є снаряди, які просто з металолома просто приносили. На металоприйомках, так? Ну, принесе якийсь керунг гантелю чи гірі, я забув. Ну, хорошо. Займайтесь, товщини, всі спортом.